Далі до подій на Східному фронті. Там напередодні російські найманці 7 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Поблизу Пісків та Авдіївки ворог гатив із протитанкових гранатометів, а у передмісті Широкиного – з великокаліберних кулеметів. Також неподалік Причепилівки і Троїцького окупанти атакували зі стрілецької зброї. Втрат серед українських військових немає. З передової – Ігор Левинок. Краще вакцинуватися, чим потім наражати на небезпеку себе, сім'ю і всіх інших. Майже 13 тисяч військовослужбовців на Східному фронті вже зробили щеплення від коронавірусу, і вакцинація триває. Військові медики кажуть, третя хвиля пандемії не оминула й армійців. Якщо звертаються, наприклад, 30 чоловік сюди за день, то із них може бути 15-20 позитивних. Деякі дні ми можемо вакцинувати до 400 людей. 65-й військовий мобільний шпиталь у містечку Часів'яр на Донеччині. Від початку російської агресії на Донбасі заклад працює тут. Медперсонал приймав поранених з Донецького аеропорту, оборонців Дебальцевого та Світлодарської дуги. На жаль, і нині роботи у лікарів вистачає. Днями рятували сапера, якого намагався вбити ворожий снайпер в районі Шумів. Пацієнт розцінювався як важкий, стабільний. В такому ж стані ми його перевели до нас в Оріт. Тут ми його стабілізували. Операційна святая святих. Тут оперували бійця. Головний хірург демонструє новинки. Спеціалізований операційний стіл, сучасний мобільний рентген-апарат. Устаткування, яке розширює можливості, а це точність діагнозу і головне – невідкладна операція. За допомогою цього апарату ми також верифікуємо місце знаходження. І куля може бути, і осколок може бути, уламок. До шпиталю обладнання потрапило як волонтерська допомога з Франції в рамках міжнародної ініціативи «Допомога Схід», яку запровадив командувач об'єднаними силами ЗСУ генерал Сергій Наєв. Сучасне медичне обладнання, яке надасть допомогу нашим військовим лікарям оперативно та якісно проводити оперативні втручання як військовим, які беруть участь у проведенні операції об'єднаних сил, так і місцевим мешканцям, які живуть на території Донецької та Луганської області. Гуманітарний проєкт «Допомога Схід» охопив понад 40 медичних закладів на Донбасі, а це устаткування на мільйони гривень. У квітні з Франції до України надійде новий вантаж із допомогою медичного призначення, у якому медичні меблі, медичне обладнання, сути, операційні столи, рентген-апарати, наркозно-дихальні апарати та інше обладнання. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини. Телеканал «Інтер».